Цього опалювального сезону вартість газу триматиметься доволі високою, прогнозують аналітики енергоринку. Високі ціни на міжнародних ринках тримають високу ціну і на внутрішньому українському. Тому українцям доводиться заощаджувати, а особливо тим, хто опинився у розпал зими без постачальника. Є такі, хто йде з ринку і забуває попередити споживачів. Тому для них передбачений механізм надання допомоги від постачальника останньої надії. Тимчасово, аби далі укласти новий контракт. От якраз при зміні постачальника і опиняються громадяни перед вибором або без газу, або він у багато разів дорожчий. Яких ще тарифних несподіванок варто очікувати, Сергій Барбу розповість. Майже 47 гривень за кубометр. З грудня таку космічну ціну за газ змушені платити сотні тисяч українців. А все тому, що цих споживачів перевели до так званого постачальника останньої надії. Їхні постачальники з певних причин відмовилися постачати їм газ. Вони автоматично опинилися в постачальника останньої надії. І ціна цього постачальника визначається за певною формулою. І дійсно, станом на грудень вона становить там понад 46 гривень. Йдеться про майже півмільйона споживачів, але про нову компанію і вищу ціну деякі з них можуть і не знати. Довідаються про це лише тоді, коли отримують квитанції. Родичі пані Оксани мешкають у Лубнах. На початку осені дізналися. Тепер газ їм продає інша компанія. І воно б все нічого, якби там був не подвійний тариф. Ну і добре, що це ще був теплий місяць, коли за користування газом не такі великі платіжки. Моя родина переплатила замість 500 гривень 1000 гривень. Ну і, звісно, пощастило, що ми ще користуємося електронною почтою та гаджетами. Куди гірше було тим літнім людям, хто навис з усіма гаджетами і довідувалися взагалі вже наприкінці жовтня. Постачальником останньої надії для таких споживачів є державний «Нафтогаз». Там заявили. «Нафтогаз» звернувся до Нацкомісії, що регулює ринок компослуг, щоб всіх побутових клієнтів постачальника «Останньої надії» можна було автоматично перевести на умови нашої базової річної пропозиції. Це дозволить клієнтам отримувати газ протягом усього опалювального сезону за однією з найвигідніших цін на ринку газу – 7 гривень 96 копійок без вартості розподілу та доставки. Далі все залежить від Нацкомісії. Своє засідання вона скликає на четвер і саме тоді можу ухвалити рішення на користь споживачів. За газ вони платитимуть у рази менше. А от вартість доставки газу з нового року зміниться. Ще восени пропозиції нових тарифів публікували облгази. Подекуди хотіли підвищити вартість аж у четверо. Те, що вони там малюють, це не означає, що воно відповідає дійсності і буде затверджено НКРЕКП. Я промоніторила більшість сайтів облгазів, і там цифри у нас були від здорожчання, саме по здорожчанню, від 61% до 443% давав Луганськ газ. Яке вони подадуть економічне обґрунтування, я не знаю. Істотно підвищувати вартість доставки газу немає підстав, вирішили в уряді. Енергетичний регулятор оприлюднив свої розрахунки. Доставка газу у середньому здорожчає лише на 4%. Однак газові монополісти своє можуть надолужити. Верховний суд легалізував так звані температурні коефіцієнти. Тому українські споживачі тепер ризикують отримати додаткові сотні, а то й тисячі гривень у платіжках. Залежно від температурного режиму через газову трубу проходить різний об'єм газу. Але для того, щоб збалансувати цей обсяг і дійсно облгази не мали втрат, то національний регулятор саме для населення врахував в тарифах уже ці перепади. І сказав, що тепер ваші начебто збитки покриті. Але облгази сказали, ні, вони не покриті. На європейському ринку газ і надалі залишається дорогим. Попри його фіксовану вартість і для населення, і для теплопостачальних підприємств, деякі міста намагаються відмовитися від блакитного палива, як от Житомир. Тут запустили інноваційну котельню, яка працює на щепі та тирсі. Обігріває вона 70 житлових будинків. Дуже добре, що відкрилась така станція, тому що в нас повинно бути щось своє. Пора вже відмовлятися від російського газу.
газу. Це електростанція. А що електростанція, вона не тільки виробляє теплову, а й електричну енергію. Вона дає порядка 5 мегаватт теплової енергії і 1,2 мегаватта буде давати електричної енергії. А світла цієї зими Україні вже не вистачає. Через малі запаси вугілля простоюють кількадесят блоків теплових станцій, які виробляють світло. Україні вже доводиться купувати його у Білорусі. Сергій Барбу, Сергій Клименко, 5 канал.